Бюджет формується в дуже складних умовах тотальної економії, тому що необхідно виходити країну з кризи з одного боку, з іншого боку війна і та спадщина, яку отримав уряд, яку отримала країна, безумовно, створює дуже складні умови для формування бюджету. Більше того, ви знаєте, колосальна проблема з доходною частиною, тому що частина України окупована, і це частина, де достатньо багато потужних підприємств, які формували і бюджет, формували в тому числі експортний потенціал нашої держави тощо. Але незважаючи на всі проблеми, країна знаходиться фактично в умовах, коли проти нас ведеться війна, проти нас ведеться військова агресія, і ми повинні забезпечити гідні умови для наших військовослужбовців, які захищають країну. Ми повинні забезпечити реальний, реалістичний бюджет оборони для того, щоб була можливість не тільки зміцнити наш оборонний потенціал, не тільки зміцнити нашу армію, Національну гвардію тощо, але і мати всі передумови для звільнення нашої країни від окупантів. Зразу хочу сказати, що незважаючи на складнощі, дискусії йшли практично протягом всього тижня щодо формування оборонного бюджету, але ми виходимо на ті цифри, які були заплановані, зокрема, і під час формування коаліції в коаліційній угоді, і зафіксовані в програмі дій уряду. Про що йдеться? Оборонний бюджет, а також бюджет на безпеку разом будуть фактично в обсязі, які дорівнюють 5% від ВВП внутрішнього продукту країни. В тому числі бюджет оборони 3% ВВП і 2% бюджет безпеки. В блок оборонного бюджету, крім Міністерства оборони, входить Національна гвардія, залізничні війська, Головне управління розвідки Міністерства оборони, то безпосередньо ті підрозділи, які і складають оборонний потенціал країни. До бюджету безпеки, крім Міністерства внутрішніх справ, входить бюджет прикордонної служби, служби з надзвичайної ситуації, міграції, служби безпеки України, служби зовнішньої розвідки, управління державної охорони, Держспецзв'язок. Тобто, от такі блоки сформовані, навколо яких і формувались бюджетні програми країни. Зразу можу сказати, що таке бюджет в 5% від ВВП внутрішнього продукту. Це 86 мільярдів гривень. Це колосальне збільшення бюджету на цей напрямок, важливий напрямок для нашої країни. Але ми змушені йти в умовах тотальної економіки, коли всі бюджети багатьох міністерств і відомств скорочуються, цей бюджет збільшується, тому що, ще раз кажу, альтернативи перемоги для нас не існує. З цих 86 мільярдів, 80 мільярдів буде передбачено в загальних цифрах бюджету, і на 6 мільярдів уряд буде видавати державні гарантії під закупівлю озброєння, військової техніки та необхідних для Збройних сил матеріально-технічних ресурсів в межах державного оборонного замовлення. Тобто, от 86 мільярдів – це колосальна сума, і, безумовно, це складне рішення, але ще раз хочу сказати, сьогодні воно було схвалено під час засідання Ради національної безпеки і оборони.